Привіт, друзі! Ціни на кукурудзу приємно дивують, але не фахівців, котрі готові розповісти, як формуватиметься ринок зернистої з огляду на урожай цього року. Чи буде вона в ціні? І чому вітчизняним виробникам слід поглядати на погодні прогнози не тільки в Україні? Відповіді далі у відео. Про ситуацію на внутрішньому та зовнішньому ринках кукурудзи розповідає старший аналітик консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Андрій Новоселов. Стосовно кукурудзи, я би сказав, що ця культура насправді зі сторони фундаменту починає виглядати набагато комфортніше. Про що йде мова? Ми поступово наближаємось до наступного сезону, бо торгівля старим завершується, в Україні дуже низькі запаси, а отже ми маємо працювати вже з балансами наступного сезону, тобто з тими обсягами, які мають бути в наступному сезоні. І тут серед чотирьох ключових країн, я би сказав, всюди є якісь певні ризики. Наприклад, Сполучені Штати. Там зараз іде посівна кампанія, яка, до речі, трохи уповільнилася через надмірну кількість опадів, що теж створює ще певний ризик. Але загалом мова йде про те, що американці хочуть менше сіяти кукурудзи, більше сої. Тобто, навіть відкидаючи погодні ризики, ми вже маємо на папері те, що американці будуть мати менші площі і, як наслідок, потенціал меншого валового збору. Рухаємось далі. Бразилія, там насправді теж дуже-дуже неідеальна погодна ситуація. Там, де південь заливало по 300 мм опадів за тиждень, і там не могли дозібрати перший врожай кукурудзи. А центральні штати, там, де зараз має активно рости другий врожай кукурудзи, страждає від посухи. Там той самий Мато Гросу, Парана. І зрештою виходить загальна картинка по Бразилії, далека дуже до приємної якоїсь. Відповідно, це теж є підтримка. І рухаємось далі. Аргентина, дивіться, начебто все окей. Відновлення по відношенню до минулого року, це правда. Але теж погодні проблеми, зараз є затримка жнив. І просто, щоб розуміти, оцінки валового збору вже знизили до рівня 46-49 мільйонів, тоді як ще місяць тому для Аргентини бачили врожай 55-60. Вже від тих цифр, умовно, ми впали на 10 мільйонів по очікуваннях виробництва. Відповідно, дивіться, у вас вже три країни, основні виробники-експортери, і в кожній країні є потенційне зниження виробництва, а отже, загалом, менша пропозиція для наступного року. І коли ринок далі рухається і дивиться на нас з вами, він бачить, що старого врожаю в нас майже немає, він насправді дуже-дуже швидко скорочується. Я би сказав, що запаси на внутрішньому ринку на рівні менше 5,5 мільйонів тонн – це обсяг, який залишок до експорту. Тоді, як зазвичай, в цей період ми мали понад 6, там ближче до 6,5. Отже, в Україні старий врожай дуже швидко розходиться по ринку, а коли мова стає за новий врожай, то сьогодні всі вбачають, що площі під кукурудзою будуть знижуватись на користь, наприклад, тієї самої сої. Отже, ми, переходячи вже поступово в баланс нового сезону, сьогодні просто оперуємо такими речами, як зниження потенціалу виробництва у всіх ключових експортерів. І це ми навіть з вами сьогодні ще не беремо до уваги можливі погодні ризики в північній півкулі, наприклад, в червні, в липні. Тобто навіть без цього фактору, насправді, в нас загальна картинка по кукурудзі вимальовується чудово. Зважаючи на всі ці фактори, які сьогодні є в Україні, то дійсно кукурудза знаходиться у підтримці. І якщо подивитися на активність продажів, от, до речі, яскравий приклад – це наша платформа, де ми бачимо виробників, які виставляють власну пропозицію. І сьогодні ми бачимо, що на ринку її дуже-дуже мало, навіть порівнюючи з попереднім тижнем. На новій платформі, кажуть фахівці компанії Barva Invest, аграрії знайдуть унікальну інформацію про актуальні ціни на сільгоспродукцію, які змінюються онлайн щотри дні, і зможуть розмістити своє оголошення. Детальніше про це партнер та генеральний директор консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Юрій Гаврилюк. Ми фактично зробили таку теж мапу, на якій ви відразу можете побачити ціни онлайн, що дуже важливо, тому що в нас ціни дійсні, вони живуть лише 3 дні і зникають, для того, щоб залишатися завжди актуальними. І ви на одній мапі, ви можете вибрати просто культуру, відразу подивитись ціни на різних напрямках. І що дуже важливо, практично всі сайти або всі телеграм чи вайбер-розсилки, які ви будете мати в Україні, вони здебільшого показують ціни лише в Україні або на найближчих напрямках. Там дехто показує Констанцу або на переходах залізничних. В нас же ж ціль показати ціни абсолютно на інших напрямках, на
кінцевих напрямках поставки. Тобто це може бути там Іспанія, Єгипет, Індія, Китай, у будь-якому напрямку, по основним культурам. І це дуже цінна інформація, тому що її в онлайн-режимі немає, або якщо є, то вона коштує там від 15 тисяч доларів і вище. І відповідно це дуже економить час для трейдерів, і це допомагає одним фактично розміщенням своєї заявки на продаж для виробника отримати відразу набагато більший ефект, тому що більше компаній побачить їхні заявки. Найближчим часом на платформі Tradomatic, кажуть, в компанії з'явиться можливість створювати персональні кабінети, щоб користувачі самі могли оголошувати свої ціни і залишати заявки на продаж. До переліку культур додадуться нішеві, приміром, горох, з'являться нові продукти переробки, як от цукор. Виокремлять і логістику, без якої не можна побачити повної картинки, себто вартості товару. Звісно, з поточними пропозиціями можна ознайомитися на платформі, але аналітика все ж за Андрієм Новосьоловим. Дякуємо компанії Barva Invest за актуальні коментарі. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, стежте за новинками. На нашому YouTube-каналі багато корисної та виваженої інформації від найкращих експертів України. Тримаємося, бо ми того варті!